До громадських робіт залучили понад 150 безробітних осіб. Для клієнтів Миколаївського обласного центру зайнятості – це можливість додатково підзаробити. А районні адміністрації, уклавши тимчасовий договір, збільшують кількість робочих рук, не розширюючи основний штат. Якщо ми ведемо мову про громадські роботи, то вони оплачуються на паритетних засадах. Тобто 50% оплачується з нашого фонду, а 50% оплачує роботодавець. Якщо це ми ведемо мову про тимчасові роботи, то вони 100% оплачуються з боку роботодавця. Тобто людина, ще раз підкреслюю, отримує як допомогу по безробіттю, так додатково і фінансуються ті види робіт, по яким вона приймає участь і працює. Серед тих, хто відгукнувся на пропозицію попрацювати на благо громадськості – Іван Прядко. Чоловік, потрапивши під четверту хвилю мобілізації, брав участь у бойових діях на сході країни у 2015-му. В цивільному житті за професією – газоелектрозварювальник. Каже, за фахом працювати вже не може через погіршення зору, тому і потрапив на облік до центру зайнятості. Що стосується полезності труда, то я скажу, я розумію, що із-за погодних условий треба допомогти місту, особливо пішоходам, жителям Миколаєва. Удобно передвигатися по місту. Я думаю, що полезний труд ми робимо. Бажаючих підзаробити розбивають на групи від 2 до 5 чоловік та розподіляють по вулицях міста або інших населених пунктів. Поки немає у нас роботи, нам підіскують, ми йдемо на громадські роботи. От сьогодні будемо вибирати остановки. Сьогодні ми починаємо з декабристів і йдемо до 6-ї, до Комсомольської. Дехто із залучених до прибирання снігу, виконавши свій фронт робіт, на цьому не зупинився. Ну, сьогодні ми що? Тут розчищали остановку, туди ніже, там ніже, дві остановки розчистили трамвайні. Зараз їдемо на декабристів, там до 6-ї Слободської розчищати теж всі остановки. Вже бригада там половина працює. Зараз їду як допомогу, показую далі. Долучитися до громадських або тимчасових робіт клієнти центру зайнятості можуть будь-якої пори року. Трудові договори укладають на різні терміни. Строки можуть варіюватися від декількох днів до місяця. Особлива потреба в додаткових тимчасових співробітниках припадає на зимову пору року, зазначають у центрі зайнятості. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.